Сьогодні в студії в мене Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади. Крім того, історик і політик. І доброго вечора. Дякую, що ви у нас на 5-му каналі. Особливо для мене трепетно говорити про те, що ви ненадовго приїхали в мирну частину України, так би мовити, в столицю. І, звісно, знайшли час прийти на 5-й канал. Ми вам за це дуже вдячні. Скільки ви були без ротації, скажіть, будь ласка? Ну, 15-й місяць на Донбасі, без ротації, без виводу. Починаючи від боїв за Лисичанськ, Сіверськ, Угирську ТЕС і вже 9-й місяць під Бахмутом. Які відчуття, коли приїхали до Києва? Що найбільше вражає? Ну, ви сказали про мирну частину країни. Це найбільша ілюзія, якщо хтось думає, що він живе в мирній частині країни. Це тотальна війна, вона стосується всіх. І, на жаль, те, що частина суспільства розслабилася і повірила, що вона живе в мирній частині, вона може мати дуже негативні наслідки. Бо одного дня ми можемо закінчитися, ті, хто в немирній частині, і війна може знову сюди повернутися. Тому поки ця війна тотальна, ця війна стосується всіх, ця війна української нації проти Російської імперії, там воює імперія, її машина, а народ сліпе знаряддя. А тут воюють люди. Якби навіть не було влади 24 лютого, якби всі повтікали, повірте, дуже значна частина суспільства лишилася б. Лишилася б і била б за Україну, там як холодноярські отамани, як купівські партизани. Ми до цього, зрештою, тоді готувалися. Тому я повернувся в столицю воюючої України Київ. І хочу, щоб всі розуміли, що в такому темпі треба жити. Якщо ми хочемо перемоги, мають докластися усі. Якщо усі не включаться, то перемоги не буде і можуть бути неприємні несподіванки. Всі не включаються, давайте будемо відвертими. І ми це бачимо, і ви це бачите. І що це означає для нас? Ну, для мене це означає, що колись Ренан казав, що нація – це щоденний плебісцит. Ми перевизначаємося зараз, хто ми є. Ті, хто включився, волонтери, будь-яким чином включився інформаційно, ці будуть частиною моєї української нації після тієї війни. Що ми будемо робити з тими, хто не включився, я не знаю. Але відбувається таке природнє показачення і буде неприємний розкол в суспільстві. Колись, наприклад, там, ми ще таке чули, що там, діти, колись в аспірантурі мені товариш розказував, у нього село Третя Сотня було, я йому розказував, чого воно так називається. І він казав, що от ми козаки, і нам було заборонено гратися з дітьми з сусідньої хати, тому що вони з посполитих селян. І одружитися заборонено. От після війни десь, можливо, буде така річ, тому що дуже неприємно. От ми півтора року якби вавимося за Україну, це такий вже, ну, це така війна, яку собі важко уявити. І скільки я вам не пояснював, ви цього не зрозумієте. І я розумію, що суспільство не зрозуміє, де ми живемо, але б дуже хотілося, що хоча б на півроку включилися. От я багато кажу, прийти хоча б на півроку, тому що мені здається, що ми якби стратегічно виграли цю війну. То українська нація дала по зубам Російській імперії. Але Російська імперія – це не та субстанція, яка просто так здається. І коли біжиш марафон, коли ти обігнав свого противника на три кола, вона не розслабиться і не зупинитися. Марафон все одно треба добігти до кінця. Ось тому у нас після війни буде важче, ніж до війни, тому що будуть дуже серйозні суспільні зміни, виклики, повернеться військо, воно мислить все чорно-білими категоріями, повернуться люди, які... І якщо в 2014 році малу частину суспільства захопив, там добровольчий рух, армія була не така, зараз це дуже значна частина суспільства, я би дуже з цим не грався. І коли ти читаєш, з окопу приїжджаєш і читаєш про... Умовно кажучи, чи про корупцію, чи хто щось вкрав. От я вважаю, що кожен, хто займається зараз якимись там корупційними справами, це людина, яка перша вірить в поразку України і працює на поразку України. Тому що якби вони вірили в перемогу і працювали на перемогу, вони б знали, що після перемоги всі справи будуть розкриті, всі будуть посаджені. А так вони знають, що Україна програла. Вони вірять, вони працюють на те, щоб Україна програла. Тоді вже, коли країни не буде... Відповідно, ніхто це не буде розслідувати. Це дуже неприємно. Це більше. Знаєте, коли ми збираємо, я перепрошую, останнє, коли ми збираємо по 5 копійок, нам якісь бабці, пенсіонерки з пенсії присилають, і соромно, тому що я знаю, як бідно зараз живуть люди, і ми якби, ну, не найбідніша частина суспільства в фінансовому плані. І коли ми чуємо про якісь мільярди, які крадуться, ну, за це просто хочеться стріляти. От, чесно. Чим далі від 24 лютого, тим більше з'являються таких брудних схем і людей, які нечисті на руку. І ми це бачимо.
чому. Тому що якісь перші місяці це був такий, знаєте, чистий екзистенційна така ситуація, коли всі розуміли, що ми стоїмо на межі смерті. Чим далі від 24 лютого вже починають знаходити схеми. І от останнім часом затримання військомів, чільників територіальних центрів комплектування, чільників військово-лікарських комісій. Вчора президент підписав указ, що треба перевірити всі приписи, які давали ці лікарські комісії, і, значить, навести лад. Як ви вважаєте, це можна зробити? Ну, якби, знаєте, навіть якщо ти в хаті рік не прибирав, все одно треба почати прибирати. Це треба робити, але ми, якби, риба гниє з голови, і всі це розуміють, що я це чую, я сюди приїхав, я від людей, які знають, я чую, що там якісь відкати на тендерах зросли до 150%. Я чую від людей, які займаються якимись дрібними бізнесами, що так, як зараз, нахабно вимагають хабарі, не вимагали навіть часи Януковича. Може, це емоція, може, це психологічний стан. Але з цим треба дуже швидко, якби, щось робити. Єдине в цьому всьому, що ми повинні не забувати, що це в цій екзистенційній війні ми маємо розуміти, що головний ворог в Кремлі, що це головний ворог Путін. Повірте, розберемося з Путіним, тут дуже швидко буде наведений порядок чи методами гайдамаків, чи методами Довбуша. Це вже так не буде. Якби, ну, той, хто бавиться зараз, каже, що в Києві з'явилося дуже багато нових автомобілів. Тобто ми бачимо цих новоришів, ми розуміємо, що десь, ну, крадуть, як в останній день. Ось, але все одно суспільство має розуміти, я ще раз зазначу, не було б влади, всі би повтікали, ми би все одно билися за свою країну. І зараз поки що не час, ще не час нам, якби, розвернути штики в інший бік. Але я ще не рік тому казав, що нас чекає друга війна в країні, внутрішня. Вона буде ще жорстокіша, вона буде ще брудніша, ніж війна з Путіним. Тому що миритися, ота воююча, активна, пасіонарна частина суспільства, миритися з тим станом не буде. А та частина, яка на тому нажилася, не захоче просто це все віддавати. І хочемо ми чи не хочемо, крім того, показачення суспільства, цей конфлікт буде. І влада його програє, тому що от цей конфлікт нам не страшний взагалі, тому що вже Янукович кидав виклик українському суспільству. Вже ми пережили четвертий рік, 14-й рік, тому це не страшно. Єдине, кажу, що головне, щоб ми не влізли в ту внутрішню гризну раніше часу. Тому що... Як ви ставитеся до того, що влада все частіше починає говорити про ймовірні вибори під час війни у 2024 році? Малює схеми, як це можна зробити? Як дати можливість проголосувати тим 5-6 мільйонам, які виїхали з України? Як дати можливість проголосувати в окупах? Як дати можливість проголосувати внутрішньо переміщеним особам? Це взагалі, на вашу думку, на часі зараз? Чи ця політика під час війни, вона псує все? І це коли ти приїжджаєш з такої ситуації, де ти кожен день не знаєш, чи ти вже дивишся наступний день, коли ти думаєш, чуєш, що люди говорять, коли твоя хата горить, а тобі кажуть, що там якісь вибори, ще вони щось. Цяка, вони цікаво, вони говорять? То це виглядає... Не партії нові будують? То це виглядає дуже смішно. Очевидно, що треба вирішити питання з російською агресією. І зараз дуже важливо, ми ж розуміємо, що вікно можливостей для України, геополітичні можливості, вони погіршуються. Ми розуміємо, що ми того зараз на фронті страшне рубілово. Зараз на фронті страшна м'ясорубка. Зараз на фронті те, що робить українська армія, не зробила би жодна армія в світі, тому що без авіації з кількісно переважаючим ворогом ми йдемо вперед. І вони, що Путін хвалиться, що я от сьогодні читав, що дивіться, в них не виходить наступати. Тобто вони вже навіть не мріють, що вони можуть це робити, але ми це робимо на морально-вольових, бо ми розуміємо, що до кінця року може закінчитися вікно можливостей. Якщо нам не вдасться здобути серйозних успіхів на півдні і повернути Приазов'я, хоча б частину Приазов'я, то нас, на мою думку, це моє переконання, нас дуже активно почнуть мирити взимку. І нас будуть примушувати до ситуації знову погоджуватися на якісь мири. А ми розуміємо, що зараз перемир'я потрібно Путіну. Путін вже не погодиться на будь-яку Україну. На маленьку, на будь-яку. Тобто зараз Путін вирішив для себе, що потрібно знищити Україну і потрібно знищити абсолютно українську ідентичність. І тому ми, ну, попри ті всі моменти, які ми розуміємо, ми ж між собою обговорюємо на фронті всі ці моменти, але ми розуміємо, що і що з того? Ми все одно будемо йти в бій. Ми все одно мусимо йти. Ми все одно навіть якщо нам наші західні партнери скажуть все, ми допомагали скільки могли, а зараз вже треба сідати за стіл переговорів, а ми будемо казати ні.
ми далі відвоюємо країну? Тут є проблема, тому що ми, на жаль, істотно залежні від західних партнерів. Зброя, з якою я воюю, це американський автоматичний гранатомет МК-19. Угу. Це аналог, не аналог, це такий конкурент совєтського автоматичного гранатомета ГС-17 «Плам'я». Ну, це як «Мерседес» і «Запорожець». Угу. Тобто я воюю на «Мерседесі». Ви на «Мерседесі». Ось. Цей «Мерседес», відповідно, потребує до себе ставлення відповідного і фах, навичок відповідних, тому що до кожної зброї треба серйозно ставитися. Але якщо раз в тиждень мені не дадуть набою, то цей дуже хороший гранатомет буде до одного місця. І тут є проблема в тому, що ми повинні нарощувати власну здатність по виробництву зброї. І я не знаю, робиться це чи не робиться, але якщо це не робиться, це буде фатальна помилка. Тому що завжди надіятись на когось не можна. І тому в даному випадку так, ми критично залежні від наших партнерів по всіх видах зброї. Так само, як партнери критично залежні від нас, тому що Путін не зупиниться. Якби йому вдалося ковтнути Україну, він би на цьому не зупинився. Балтійський Путін обов'язково би попробував на міць 5-ту статтю НАТО по відношенню до Балтійських країн, і ми розуміємо, що країни НАТО не застосували би цієї статті, і ніякої війни з Росією не було. Є єдина нація в світі, яка готова воювати з Росією, це ми. І світ теж це повинен розуміти, в цю взаємозалежність, але в тому від війни буде поширюватися, тому ми теж відчуваємо. Тобто, в такий довгий час перебування, наприклад, нас на фронті, він веде до того, що ти просто морально втомлюєшся. І тобі стає вже байдуже, там, як ми бачимо по солдатах, що багато хто перестав, не вдягає бронік, де його треба вдягати, каску не завжди вдягає, де її треба вдягати, тому що ти вже живеш, тобі вже якби абсолютний фаталіст. Скажіть, будь ласка, от за ці півтора року без зміни на передовій часто було підкріплення? От нова сила з'являлася? Та важко сказати, менше стає людей, а не більше. У нас ситуація така, я думаю, в нашій бригаді, що, до речі, це вам подарунок до 20-ліття каналу від 5-ї штурмової бригади з Бахмута, мною вистріляна гільза. Так, це видно в кадр, показую. Дивіться, друзі. Гільза, тут 5-й канал, тут 5-та окрема штурмова бригада. Я знаю причину, чого нас не міняють, тому що ми позиції не здаємо. У нас філософія, командир, який формував нашу бригаду, це новосформована бригада, яка поєднала в себе натівські стандарти і стандарти сердюцьких козацьких полків. І філософія бригади дуже проста. Втратив позицію, мусиш її відбити. Угу. Всі розуміють, що відбити позицію втричі важче, ніж сидіти на цій позиції тому, по кількості людей. Бо кожен метр просування суспільство має знати. Кожен це крик, ви там захопили півпосадки, це люди. Не буває так, практично не буває так, що от безболісно ми там десь вперед наступаємо. Тому що набагато легше оборонятися. І через цю філософію бригади ми не здаємо позиції. Через те, що ми з зубами вчепилися в околиці Бахмута, через те й немає ротації. Ротують тих, хто втрачає боєздатність, переважно. Угу. Тих, хто, відповідно, в кого низько падає морально-психологічний стан, хто не готовий, хто відмовляється, їх забирають на відновлення. Бригада воює, і тому... Чим краще, тим більше воюєте. Так. Значить, що говорить Сирський сьогоднішнє? Сили оборони просуваються на Бахмутському напрямку, за даними командувача сухопутних військ Сирського. Розвідники, аеророзвідники коригують вогонь по підрозділах супротивника. А як це людською мовою сказати? От що значить просуваються на Бахмутському напрямку? Ну, просуваються на Бахмутському напрямку. Ми ж там стоїмо якраз, йдуть вперед своїми ногами по знищених, тобто це бої. По знищених посадках. Це бої, це штурмові дії. Противник закріплений, противник огризається. В них теж не дуже добрий морально-психологічний стан у російських окупантів. Але це є русський характер. Вони мало цінують своє життя. Вони теж якби намагаються огризатися. Ми їх підтискаємо, потрошки обходимо Бахмут південніше в бік Опитного. Нам йдуть дуже такі зустрічні, жорсткі бої. А як коригують, щоб суспільство розуміло, як зараз відбувається війна. Зараз війна відбувається в прямому ефірі. Це як морський бій, коли ти бачиш, де клітинку, на якій стоїть корабель противника. Ну, вони ж теж нас бачать. Так, ми бачимо їх, вони бачать нас. Всі фіксують кожне пересування. На кожен рух живої сили чи техніки працює наша їхня артилерія, працюють їхні дрони. Їх з'явилося дуже багато. Дуже багато дронів камікадзе. Тобто ситуація така, що ти коли перебуваєш на передку, то
Ти не можеш там голову висунути, десь пройтися, вилізти за маскувальну сітку, тому що зразу прилетить. І те, що те, що з'явилися дрони, це набагато полегшує, якби тепер не розвідник своїми нозями йде, дивиться, що там з ворогом, а це робить дрон. Угу. Не ти біжиш закидати гранату в окоп противника, він може відстрілюватися, а дрон камікадзе залітає туди, або скиди працюють. Це дуже важливо, щоб на цей осінньо-зимовий період, коли хочемо ми чи не хочемо, армії зупиняться, тому що погодні умови не дозволять рухатися так швидко до морозів. Дуже важливо, в кого буде перевага в дронах. Це якби дуже важливо, і в кого будуть якісно підготовлені оператори. Це теж важливо. Зараз ми бачимо, що в армії дуже збільшується кількість тих людей, які працюють тепер це називається безпілотні авіаційні комплекси. Ми, наприклад, вільний від роботи, може так, якби роботи називаємо. Від основної роботи. Від основної роботи час. Ми беремо дрони, йдемо вчимося, практикуємося. Бо у нас, наприклад, в Солодарі була така ситуація, що нас прикріпили до іншої бригади. Ми не знали, що відбувається на флангах. Ми знали, що як прийомні діти за нас можуть забути. Угу. Тому ми мали свою пташку, і ми самі коригували свій вогонь своєї пташки. Це нам дуже пощастило, тому що ми там і танк спалили, і ворог на нашій лінії не прийшов. І ми якби точно знали, яка ситуація, бо там якби була складна ситуація через певну паніку деяких підрозділів, він втрачали позиції. Тому це дуже важливо. Ми, наприклад, кажу, кожного разу колишній керівник Київської патрульної поліції Юрій Зозуля прислав мені дрон. Ми ще його не втратили на фронті, по-інакшому це говорять. Я його дуже бережу. Намагаємося його так ощадливо використовувати і у вільний час вчимося. Працюємо, вчимося, робимо скиди, як Аль-Каїда, виготовляємо всі види вибухівки, розбираємо всі гранати. Так що це ще одна буде проблема, що ми вернемося трошки дуже навченими спеціалістами. Так, дивіться, от сьогодні бавовна така в Севастополі розквітла прямо красота. І я от проаналізувала, що спочатку втопили Москву, сьогодні розбомбили Мінськ і Ростов-на-Дону. Мені здається, що дуже символічно називають вони свої кораблі, які от так успішно наша сторона знищує. Але це вперше в Севастополі такі серйозні прильоти. І те, що я читаю, от є натяки, що були використані ракети Storm Shadow і або Scalp. Одні британські, інші французькі. До цього моменту дуже акуратно наші західні партнери ставилися до того, що ми будемо використовувати їхню зброю високоточну і далекобійну в таких масштабах. Тут уже ситуація змінилася, як ви вважаєте? Наші західні партнери ще дуже акуратно діють. На жаль, вони діють відрухово, тобто реагують на те, що робить Росія. Ми бачимо, що Росія, наприклад, повністю намагається знищити цивільну інфраструктуру портову України, знаючи про те, що це приведе до двох речей. У нас агробізнес – це ключовий грошовий потік, тому що це найбільше, що ми експортуємо, з одного боку. З іншого боку, Україна відіграє роль значну в продовольчому балансі світу. І Росія таким чином цю кризу продовольчу розбурхує, щоб потім ці біженці голодні побігли в Європу. Тому поки що, на жаль, Захід реагує. На все реагує. Він мав би діяти на випередження. Тобто ці всі удари мали бути на випередження. Кожного разу, коли Росія хотіла підняти планку, то це мало би робитися на випередження. А те, що в Севастополі, це дуже добре. Те, що в Москву летять дрони, це дуже добре. Ми для себе повинні жити за такою філософією старозавітною око за око, зуб за зуб. За кожен прильот по Києві має бути прильот по Москві. Було би чим, знаєте? З гімна і павок будемо робити, але будемо це робити. Південмаш запускає ракету в космос. Якщо Україна здатна запускати ракети в космосі досі, то чому ми не здатні запустити ракети до Москви? Вони це мають знати. Тобто вони мають розуміти, що ми теж якби вже не будемо бавитися. Ми дуже багато завертаємо в папірці. Ми говоримо про міжнародне право, якого вже не існує. Угу. Тому що світ існує в єдиному праві, в праві сили. І після російсько-української війни на десятиліття це буде єдине правило. І ми розуміємо, що такі інстанції, як ООН, вони вже нічого, нікого не будуть відігравати ніякої ролі. Це вже релікти, що формується зовсім новий світовий порядок. І в цьому порядку треба бути дуже зубатими. От Росія, вони зробили для себе фатальну помилку. Вони століття працювали, щоб ми були малоросами-хохлами,
А вони за рік з нас зробили козаків. І от вони тепер хай на собі ночуваються, тому що те, що їм може навіть інколи пам'ятник треба ставити, що ми ще би дуже довго боролися з пам'ятником Катерини в Одесі і дуже довго би боролися з спадщиною окупаційної, колоніальної, з писателів, які комусь там подобалися з Булгакових. Вони самі це все стерли кров'ю і залізом. І тому ви кажете, буде чим. Українці дуже винахідлива нація. Папером будемо закидати, камінцями будемо кидатися. Інше питання, що українська влада і досі боїться української нації. Тому що я би, наприклад, озброїв би всіх українців, вчив би стріляти, бабусів, дідусів, не боявся українців зі зброєю. Але в нас досі, наприклад, немає права українця мати власну зброю. Якби, наприклад, був якийсь широкий, ну, якби прорив будь-який був би, то, звичайно, цивільний українець не має навіть не вміє, не має чим відстрілюватися. Тому ми мусимо розуміти, що це надовго, ця гра надовго. Що врешті-решт ми цього Голіафа маємо перемогти, знищити Російську імперію. Це крім українців ніхто не зробить. Я для себе переконаний, що це лише перша російсько-українська війна у 21 столітті. Це перший акт, в якому не може бути переможців, тому що Росія не досягне кінцевої мети знищення української держави і української ідентичності. Вони не зможуть цього зробити. А ми не виконуємо своєї, ми навіть не ставимо цієї мети про парад перемоги поневолених Росією народів на руїнах Кремля. Коли чеченці не кадирівці, не колаборанти, які в Україні, а ці справжні чеченці, які яких там в крові потопили в 2000-х роках, коли народи Північного Кавказу, коли якути, буряти, ми всім подаруємо право на незалежність, знищимо цю останню імперію і побудуємо природній простір. Це якби це буде революція геополітична, так про це ніхто не думає. Але зробити це може тільки Україна. А щоб це зробити, це треба мати в мізках. Поки що в нас цього в мізках немає. Чому ви говорите про Росію як окрему одиницю і окрему імперію на світовій мапі? Зустріч з лідером Північної Кореї, є велика низка світових лідерів на інших континентах, які підтримують Путіна, починаючи там від Індії, Китай, Бразилія, країни африканські. Путін не один, насправді. Світ поділений навпіл на темну і світлу сторону. І, ну, якщо уявити, що ми на світлі, то вони на темній. Світ, ми не треба сприймати світ чорно-білий. Світ загубився істини, немає ніякої справедливості, правди. Там ні з того боку там є супертемна, але інша сторона не дуже світла. І наші партнери багато років вели колоніальні війни, загарбання, і наш найбільший партнер теж робив агресивну війну, яка називалася спеціальна воєнна операція в Афганістані. Якщо не забути, чого Росія ж тролить Америку. Спочатку Америка зробила спеціальну воєнну операцію в Іраку, фактично знищила цю країну. Потім в Афганістані отримала таку просто жалюгідну поразку. І тому Росія каже: от вам це ж вам можна, а чого нам не можна? Вам можна з зубами нести бомбардувальниками свої правила? І проблема Індія не є на боці Росії. По Індії, це інша Індія розмова. Є на боці Індії, так. Вона є на боці. Дивіться, згадайте, коли Україна мала, з ким Україна мала найбільші танкові контракти в історії України? З Пакистаном. Так. Пакистан, це для чого танки у плот в Пакистан поїхали? Для чого ці танки були Пакистану? Щоб протистояти Індії. Тому Індія знає, чи, наприклад, Китай. Тобто зараз не треба фарбувати все в чорно-біле, а зараз треба жити дуже чітко. Той, хто нам зараз допомагає, наш друг. Той, хто нам проти нас, наш ворог. Той, хто займає нейтральну позицію, не треба його заганяти в табір нашого ворога. В Бразилії, країн Латинської Америки, багатьох країн Африки є оця постколоніальна хвороба. Їхніми колонізаторами були західні країни. Вони чомусь вважають, що Совєтський Союз – це був визволитель. Пам'ятаєте, вони дуже довго працювали на цьому полі. Вони не сприймають Росію як імперію. Папа Римський не сприймає Росію як імперію. Папа Римський вважає, що Петр і Катерина – це великі люди. Тому тут в цьому плані Україна – це така дуже дивна геополітична реальність. Коли в всьому світі були станові монархії, в нас були виборні гетьмани. І тоді світ нас не сприйняв. І тоді світ дав затопити Україну в крові. 100 років тому, коли українці піднялися на національно-визвольні змагання, там же ж Антанта, здається, воювала проти нас, висаджувалася проти нас. Правда, звичайний сільський хлопець, атаман Григорів, цю Антанту скинув в море. Тому ми, коли ми хочемо, Україна робила величезну помилку. Будучи найбільшою європейською країною, яка знаходиться в серцевині Євразії, в Хартланді, ми завжди діяли як маленька країна.
А ми повинні діяти як велика країна, і ми повинні пояснити. Зараз ми діємо як велика країна. Зараз ми діємо як країна з великим серцем. Але ми маємо пояснити світу місце України, місію, візію, що ми можемо повернути якісь цінності. Бо все-таки є оцей, якби, любов до України. Ми це бачимо по іноземцях. До мене дзвонить зараз два японці, вони хочуть йти до нас добровольцями. Тобто, фактично смертниками, тому що в тих умовах, якби, це не та війна, до яких їх привчав. Там літаки прилетять, що пораненого евакуюють на гвинтокрилі і так далі, і так далі. Це, я кажу, це божевільна, я не знаю, хто ще здатен до такої війни. Я хочу з вами поговорити про Крим. От сьогоднішні ці вибухи в Севастополі, вони ніби надихають і дають сигнал, що ми все ближче до Криму. Україна все ближче повертає до Криму, і, очевидно, ситуація буде з вибухами там частіше і частіше. Ви вірите, що Крим можна повернути як частину України? Ну, тобто, ментально, емоційно, інтелектуально, культурно, не лише територіально. Розумієте, про що я кажу? Дивіться, якщо в такому ракурсі ставити питання, то той Крим ніколи такої частини України не був. Бо ми завжди казали, ми коли їздили в Крим. Тобто він був територіально, але не ментально. Ми їхали в Крим, і ми не могли купити там українські газети. Коли їхав в Крим з Тризубом, мене питав, тобі не страшно їхати з Тризубом в Крим? Є якісь особи. Ми ті роки якусь такі до Криму якесь було нібито особливе ставлення. Там був розгул російської агентури, там був розгул Росії, і України себе там відчував некомфортно. Ми повернемо Крим 100%. Ми повернемо Кубань рано чи пізно 100%. Ми повернемо свої природні кордони 100%. Бо інакше геополітично ми не зможемо існувати. Ми повернемо білорусам свободу і незалежність. Наше чекає нас. Ми перший раунд російсько-української війни на білоруському фронті просто не прийшли, програли його. Спокійно спостерігала, як Путін з'їдав Білорусі. А на другому раунді ми відіграємося. І якщо ви пам'ятаєте, як швидко закінчилася дружба Богдана Хмельницького з царем, який нам мав допомогти в війні з Польщею, а прийшов сюди нас зразу закабалювати, ця дружба закінчилась на Білорусі. Коли українці показачили білорусів, а москалі покріпачили. І дуже швидко телеграми слали в Москву, що білоруси швидше показачуються, ніж покріпачуються. Крим буде український. Україна буде українською. Вона інакше, на європейському континенті не існує інакших націй, ніж національні держави. Навіть Швейцарія є конфедерація, вона складається з національних кантонів. Це ще одна проблема, що хтось хоче залишити в Україні наслідки колонізації, коли українці були крайніми білими рабами в Європі. І зараз, коли ми бачимо страшний перекіс у владі, у економіці, в ментальних цінностях ми починаємо виправляти ситуацію. Тобто українська там культура, ідентичність, вона потрошки якби відвоює своє місце. Але і Україна буде українською, і Крим буде українською, і я в це вірю. І це треба намагатися робити. І коли нас будуть бити по руках, що зупиніться. Бо зараз ми чуємо в деяких заявах деяких владців, що Крим – це такий об'єкт для торгів. Що дайте ми зараз вирішимо тут питання, а потім по Криму сядемо і будемо говорити. Ми чітко маємо декларувати, що ми все своє будемо повертати силою. І в цьому столітті, на жаль, щось повернути собі можна тільки силою. У нас одна хвилинка. А чому ви цю війну назвали першою українсько-російською чи російсько-українською? Перша російсько-українська війна в 23-му тисячолітті, в 21-му столітті. Тому що я вважаю, ще раз зазначу, вона не вирішить питань. Буде друга? Буде неминуче друга. Бо ця війна не вирішить питань, ні яких ставить Росія, ні яких ставить Україна. Хочемо ми чи не хочемо, буде друга війна. І от стоїть питання, як ми підготуємося до цієї війни і психологічно підійдемо. Це нас не буде миру, навіть якщо нас посадять за ціл переговорів в лютому, там, чи в грудні, чи в 24-му, чи в 25-му. У нас миру не буде, це буде передишка. Це кожен має для себе усвідомити, зрозуміти. І ми нарешті маємо жити за формулою «мирний, до зубів озброєний український народ». Коли Росія буде знати, що навіть подивляться в нашу сторону, і ми будемо бігти туди, забігати. Зараз ми зруйнували всі бар'єри. Тобто українці заходять на територію Росії, українці дають здачі Росії, українські дрони летять на Москву. Тобто вони теж мають зрозуміти, що краще нас не зачіпати. Але, на жаль, я вважаю, що це неминуче. У нас одна хвилина. Як ви вважаєте, чому на долю президента Зеленського випала ця війна? Важко сказати.
чому на долю... Ця війна випала, знаєте, на чию долю? Ця війна випала на долю тих, хто народився в незалежній Україні. І Путін зробив фатальну помилку, що він дав вирости цьому поколінню, яке не жило в совєтському і російському рабстві. Ну, ви ж жили при радянському Я жив в совєтському рабстві, да, я був піонером, хоч два діда загинули в УПА, батько був вивезений в Сибір. В сім'ї виховання було зрозуміло, що кожен комуніст має висіти на гіляці. Але я жив, і ще якби це буде. Путін прогавив час. Тобто він дав можливість вирости покоління. Зараз на війні воює тато і син, дуже часто. Тато і син. Угу. Тобто два покоління воюють. Тато і ваш син. Дякую, спасибі, що були сьогодні у мене в студії. Надзвичайно цікаво. Юрій Сиротюк, солдат, гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади.